На Ютубе будет видео, но я его только перекодировал, но еще не загрузил. Я еще дома не был. Я неделю дома не был. Вот так вот. Все на работе. У вас ручки черные не включали? Солодилина Людмила Яківна, підійдіть до столу, будь ласка, головного судді. Солодилина Людмила Яківна. Червоному куті. Черкащина, синій Харків. В синьому куті. Богом стас, Харків. Thank you.
Запрошується наступна пара.